Бажаю здоров'я спортсменам, тренерам, суддям та вболівальникам. Полтавщина рада вітає всіх на своїй землі і визнає за честь приймати національні змагання чемпіонату України з вільної боротьби. Попри воєнний стан, ми вітаємо вас на Полтавщині і що ви будете захищати свій край. Адже так важливо, що саме зараз буде відбірковий турнір до чемпіонату Європи. Саме найсильніші, найспритніші спортсмени потраплять у збірну національну для чемпіонату Європи.